Терапія не лише ліками, але й жартами. Дніпропетровські КВНщики подарували етюд оптимізму для поранених у зоні бойових дій та лікарів. Після неодноразових виступів для бійців як в АТО, так і у військовому шпиталі артисти навідались до мечниковців. Звісно, це важливе справа, тому що люди пройшли через таке, о чому ми з вами можемо догадуватися, або бачити в сводках оттуда і з АТО. И вернувшись сюда, естественно, кроме того, чтобы вылечиться, выздороветь, им нужно как-то адаптироваться к нормальной жизни. Я скромно надеюсь, что мы в этом немножко помогаем. Просто те люди, которые находятся, скажем, в драматическом, сложном положении, если им немножко добавить оптимизма, я думаю, это повлияет на то, что они быстрее вернутся к нормальной жизни и все будет хорошо. Щоб повернутися до звичайного життя, варто хоча б спробувати посміхнутись. У цьому переконані і самі бійці. Одноманітні будні у лікарняних стінах нарікають військові, пригнічують. А подібні заходи піднімають дух та завзяття. Звісно, важливо. Піднімають дух, піднімають настроєння. Більше українських пісень, які бадьори пісні, які зато патріотичні. Вони дуже-дуже-дуже допомагають. І розвантажуємо, трішки забуваємо про всі наші рани, які ми там десь отримали. Лікарі впевнені, що із пораненнями вони зможуть впоратись. Душевні ж рани допоможуть загоїти саме такі заходи. Оскільки для соціальної адаптації після тяжкого стресу, поранень та контузії бійцям потрібне таке лікування та концерти, які дадуть змогу думати про майбутнє. Проблема психологічної реабілітації після того хронічного стресу, який пережили наші поранені бійці на передку під час бойових дій. Це дуже важлива річ. І справа не в тому, щоб тільки займалися цим психіатри або психологи. Елементи просто нормального, звичайного життя, і в тому числі виступ артистів – це дуже гарна терапія. Я вважаю, що такі заходи корисні, і ми їх проводимо регулярно в лікарні Мечникова. Григорій Гельфер – це образець настоящего скромного человека, настоящего таланта, интеллигентного руководителя, который может сделать все для человека, который попал в беду. Именно здесь, в больнице Мечникова, показал, что эти раненые бойцы, которые приехали к нам с передовой, нуждаются в духовном насыщении. Зробив концерт, який запам'ятає наверняка на всю життя. Бійцям дуже імпонує ідея проведення таких заходів. Так вони відчувають підтримку та знають, що роблять праве діло. Кирило Бережний, Сергій Толкач, Тарас Іванов. Новини 9 канал.